2 400 000 за електроенергію та 2 700 000 гривень за опалення. До 30 червня має сплатити «Миколаївелектротранс». Я думаю, що до кінця наступного місяця ми всі борги закроємо і питання буде вирішено. Якщо ми борги не сплатимо, звісно, буде відключення електропостачання, що приведе до зупинки транспорту. Аби частково сплатити борг за електроенергію, комунальне підприємство позичило гроші у «Миколаївоблтеплоенерго». Загальна сума боргу складає понад 5 мільйонів гривень. У міській раді обіцяють виділити гроші для погашення заборгованості. Зараз шукають на комісії та на виконкомі ці гроші для погашення цієї заборгованості. Гроші будуть. Все ми зробимо, все знайдемо. Все, що необхідно від управління, від міста та мера. Ми все знайдемо, все буде погашено, все буде добре. У «Миколаївоблтеплоенерго» ситуацію коментувати відмовились. І тільки через офіційний запит погоджуються спілкуватись у «Миколаївобленерго». Наталя Забазнова, Олександр Пан, Андрій Заворотній, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини.